Мова не йде про поставку води в Крим для українських громадян. Мова йде про поставку води для російської влади. Володимир Путін і Російська Федерація анексували нашу суверенну територію. Ми поставимо воду, коли російські війська заберуться з Криму, Донецька і Луганська. Президент Саакашвілі і я, ми мали можливість спілкуватися з президентом Путіним не один раз за наше життя. Повірте мені, там в очах нічого доброго по відношенню до України ви не побачите. І ті, хто сподіваються на мирне врегулювання з Російською Федерацією, я змушений розчарувати. Це буде мир виключно на умовах Путіна. А його мир, це знаєте який? Це русський мир. Це захоплення України і повернення України в російське лоно. Будь ласка, не грайтеся в ігри з росіянами. Вони намагаються нас переграти. Вийдуть з Донецька, вийдуть з Луганська, вийдуть з Крима, ми повернемо наші території, і піде і українська вода, і все буде українське, тому що це і є Україна.